Це подружжя Михайлишиних, одна з 30 пар, які сьогодні взяли шлюб у Тернополі. Чи готова ви, Юлі, стати ніжною, вірною і люблячою дружиною для Володимира? Готова. Володимир та Юлія розповіли, чому вирішили побратися саме в цей день. Є 6 цифр двійок і 2 нуля. І вони розміщені симетрично, дзеркально. Ми вибрали цей день, я думаю, що він сьогодні є для нас щасливим, і наше життя буде щасливим. Крім дзеркальної дати, також керувалися нашими почуттями і бажанням створити гарну сім'ю, люблячу, в повазі. Привітати подружжя прийшла їхня донечка, 12-річна Діана Фарисей. Я вважаю, що двійка – це така парне число, пара, і я вважаю, що моя сім'я буде щасливою парою. У які дати одружується найбільша кількість тернопільських пар, розповіла спеціалістка з надання послуг державної реєстрації шлюбу Вікторія Ханас. Є пари, які обирають релігійні свята для одруження. Є ті, які хочуть одружитись в день свят, які Україна визнала державними. Також велика кількість молодят покладається на День усіх закоханих. Є також молоді люди, що орієнтуються на магію чисел, як от сьогодні. Як віра в значення чисел впливає на психологію людей, розповіла психологиня Тетяна Білінська. Людина завжди повинна в щось вірити. Якщо людина не буде вірити в числа, то буде вірити в щось інше. Так? Ну і звичайно, що це є досить потужна річ, тому що в такому випадку, коли людина жива, вона обов'язково щось хоче. І коли вона щось хоче, вона вже будує собі на майбутнє план. В психології головне, щоб людині допомагало. Якщо людина чітко собі виставила, що там, наприклад, якась дата є в неї як пусковим механізмом, як точкою, з якої вона виходить і куди вона йде. Звичайно, це дуже круто, але обов'язково самої дати це замало. Людина повинна щось робити. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.